так тут в центрі неспокійно. Автобуси і крас розвертаються. Розвернулись, від'їжджають. Щойно тут було відкрито, але зараз заблокували дану. Ви за безпеку забезпечуєте громадський порядок. Так яким образом? Где нарушається порядок? В чому ваше обеспечення? Що ви робите? Об'ясніть. Моментик, знаєте. Так там ще є люди. Семенченко! Семенченко, пустіть! Свободу депутат! Мансур! Япсур! Ми пройшли, а що тут розвідували? Що таке? Мусора, це пару по поводу вас. Там сзади нас есть? Что за сюда? Вадим Зубедович, алло! Вы предаете своих детей! Свою нацию! Стой! Ваших детей разрывают! Мне надо, я гражданин Украины, я у вас прошу документы. Ты видишь, тетушка да, стоит. Да, да. Покажите, пожалуйста, свой документ. Вы без формы, в каске стоите, перекрываете людям, гражданам Украины, дорогу.
На каком основании? Покажите, пожалуйста, документы. Или вы не полицейский? Якщо ви поліцейський, ви повинні знати закон про національну поліцію. Це вопрос командиру. А можете командира визвати? Там є. Так, так відповідала Беркутня в 13-14 році. Визовіть командира. Ну, на якому основанні ви без форми тут стоїте? Ти готов уїхати в Ростов? Та його судити треба. Готов? Його судити треба. Ти не боїшся, що до тебе прийдуть додому завтра або сьогодні? Ні. Не боїшся? Вони набирали тітушок і посуди людей вбивають. А вам темно, то світло сильно сонце в глаза б'є. Или ви боїтесь людям лицо показати? Що, боїтесь лицо показати? Ну, молодець. Да. Покажи його і підтримайте, хай знають. Прийдемо до його попитання. Хто він такий, откуда він такий з родом? Сонце сильно сліпить, да? Или ви боїтесь своєму народу в глаза смотреть? Не стыдно вам проти народу? Ну скажите. Подожди, подожди ее нормально. Вот это, подожди, парнишка, скрыли. Ну я уже снял. Все, хай знаю. И маме, потом маме расскажи об опасности. Вот так, и ты хороший сынок. Что в Украине не изменилось? Вы там у меня жена? Да, да. Все, давай. Сам. Бывшая Беркутня или нет? Нет, это полицай уже. Или новые? Скажите, пожалуйста, бывшая Беркутня или новые полицейские? Новые полицейские? Наукоми. А? Наукоми. О, пишу даже не русский. Да, в Европе. Он уже в Европе. Вам не стыдно против своего народа так делать? Или вы просто приказываете? Скажите, пожалуйста, вы не боитесь повторить долю Беркута? Ви готові? Так он же там спрятался среди своих, глянь. Вы убрали злоки? Да, давай, давай. Назад! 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 Наз
Вот такие вы украинцы. Пустіть народу депутатам! Ніхто не двигається! Ми вдвоєм йдемо! Ніхто не двигається! Кроме депутатів! Пропустіть народу депутатів України! Я хочу знати, чому я не можу прийти. Назад! Друзі, ми пройдемо зараз! Нам потрібно на місце пустити! Не штовхайте! Ау, давай! Нічого не кидаємо, не ліземо! Хай пройдуть, кладемо, кладемо ми! Так, друзі, пропустіть народу, я тоді прийду! Давайте, будь ласка, прийти народним депутатам! Та снімайте їх, снімайте їх! Дело старше, ми старше! Пошліть, позовіть людям! Позовіть його! Дайте прийти, не провоцируйте, сейчас, блядь, через час будет еще больше назад, народа. Назад, пожалуйста, отойдите. Давайте, ребята, давай, шаг назад. Друзи, назад, будь ласка. Давай, шаг назад, ребята. Шаг пошло. Назад. Ведь так, я обращаюсь, если это украинская полиция, мы народные депутаты Украины, мы имеем право прохода в будь-які... Я вас запитую, вы старший тут? Пропустите нас! Я народный депутат Украины, Соболев. Забьют, отойди в сторону, ты старший же Подожди. Кто снимает? Есть скотч у кого-то? Скотч нет у кого? Немало. Значит, согласно закону остаточно народный депутат... Нету? Согласно закону остаточно народный депутат Украины, мы, как народные депутаты Украины, имеем право пройти в любые места. Нас не имеют права обыскивать, задерживать, останавливать. Для этого нас выбирали. И народ Украины сам определяет, что делать своим народным депутатам. Сейчас мы считаем, что мы должны пройти сюда. Украинская полиция обязана... В таких случаях нас пропускать. Как вы видите, нарушается закон Украины. Помогите сюда, пожалуйста. Привяжите все. Где страшно? Да держите один человек, идите. Режима в объекте нет, ничего нет. Что это, граница какая-то, блядь? Замуруйте себя бетоном, мы вас зальем сверху, блядь, и суки, блядь. И там будете в бетоне там вонять, блядь. Что это такое, блядь? Провоцировать, уже второй день провоцировать народ. А кого мой телефон? Уже по скотчу, хлопцы. Работает еще? Да. Все снято, все. Уже у кого кулек из целы? Кулек! Скотч есть, блядь! Вот хочу обратить внимание о том, что нарушение статуса народного депутата Украины, нарушение статуса Украины, украинская полиция не пропускает украинские депутаты Верховной Рады пройти туда. Боже, может есть кулек. О, есть кулек. Есть, дай. Мешок є? Хоч із вами. Слухай, давай сюди. Давай. Помаленьку. І все. Друзі, сделайте, будь ласка, пару шагов назад.
я в своєму місці, друже, я тобі хочу податки, щоб ти виконував закони і охороняв порядок. Це я провокую. Провокують люди, які тебе сюди поставили, щоб ти їм давав можливість далі заробляти. І коли почнуться коктейлі, не дивуйся. І не думай, чим ти відрізняєшся від Беркута, розумієш? Ти такий самий, як вони. Я сьогодні бачив фото поліції в Таїланді, їх коли кинули проти людей, вони зняли шоломи, зняли бронежилети, поклали на асфальт, сказали працюйте. Ти зараз знаєш, що я народний депутат, він народний депутат України, ти нас не пропускаєш, ти цього не знаєш, я тобі покажу. Публікуй. Я тобі допоможу це дізнатися. Приїдь, стань місто мене, публікуй. Ти далі нічим не керуєшся, окрім того, що тобі сказав начальник. А є закон України, який тебе сюди поставив. Дав тобі рацію, дав тобі бронежилет, дав тобі все. І є люди, які платять за те, щоб ти все це отримав разом з зарплатою. Розумієш? А тобі далі все пофігу, бо Крищенко головний. Що? Які закони? Закон про поліцію я голосував, в тому числі для того, щоб ти його виконував. А ти його порушиш. Я кажу, потім не дивуйся, коли знову. Це свободна вулиця. Ви тут не маєте права взагалі стояти. Тітушня грібана. Тітушка ти. Проплачена за кость, понял? Не лезь, він правильно говорить. Стой молча. Кость отрабатывай. Тому що вони пропонують, щоб торгівля на кость. Запомнив мої слова? Ложись з ним і просипайся з ними. Давай, я тоже воевал, тоже воевал. Я не хочу, чтобы ты на скамейке подсудил. Они нарушают свободное передвижение. Дальше пройдите туда, там вот есть проход. Вот, и пропустите, да? Да, там есть проход. Нет, там есть проход. Чекайте. По над домом? Возле дома, да? Все телевизор, телевизор. Решетка. Там же перекрыт, там же решетка стоит. Как он пройдет? Я за вас слышу. Молодцы, девчата. Здесь идет полный беспредел. Сейчас совершают в наших глазах уголовное преступление. Мало того, что людей поставили просто мирных протестующих, чтобы на крови не пустить к мирному протесту. Нарушают, нарушают наши права свободного передвижения по свободному городу. Я обращаюсь к министру. Ну, подивися сюда. Хлопцы, неужели вас раз не навчили? Я просто дивлюсь, дивлюсь. От вы полицейский. Представьтесь, будь ласка. Представьтесь, будь ласка. Я до вас звертаюся. Я до вас звертаюся. Не всі питання. Ви закон про національну поліцію знаєте. На первому вимоги і посвідчення без зайвих питань. Пропустіть, будь ласка. Ви можете не виконувати. Ви нова поліція, ваш шеврон, ну, я не трогаю, ваш шеврон нової поліції, це ви реформовані такі. Та він пройти людина хоче. Дивіться, що ти втримаєш? Пропустіть мене, не штовхай мене. Що ти лягавий мене штовхає? Де проход? Де проход? Там закрито. Де проход? Ви можете не виконувати злочинний наказ. Ну як не виконувати? Та він пройти хоче. Він хоче пройти. Это стенки перегородили. Да, пропустите. Ну пропустите. Не подивися на мої очі. І на мої... Ми ж пам'ятаємо, як ви раніше і через дорогу переводили, сумки доносили старим людям. А зараз ви б'єте старих людей. Ні, ну ви стоїть, відійдіть, пропустіть його. Ви недавно давали присягу народу. Народу присягу. Прийми руку, я говорю. І ви зараз стоїте проти народу, проти зарплату приймаєте. Дай я пройду. Та пропустіть. Зараз в тих же самих балах. Скажіть, ну пропустіть. Так це не наш колега, ви що, сама посадили? Я не знаю цю людину. Прийми руку. Візьміть, пропустіть. Пропустіть, хоче пройти. Він нормально говорить, він не може нормально говорити. Ну може ця людина йде додому, я не знаю його. Ви поліцей, ви поліцей, спитайте. Ви ж не адекват. Сотня там, ми не проти. Отойди, ну отойди, пропустите. Нарушает закон, а мы стоим за закон. И здесь наши глаза. Не мешай, ну. Закон нарушается, поэтому постойте. Аккуратно. Не пропускайте, пожалуйста, людей. Мы попытаемся достучаться до этого сознания.
Зей, отойди. Ну. Пропустите его, с ним никто не идет. Да ну дедушка, клянусь, я не пойду за ним, просто пропусти. Пропустите одного. О, пойдем, все, стой. Пусти. Что ты хочешь? Дедушка, вы что, тупые, блядь? Пустите деда, блядь. Депутат, трех стройка. Все, отойди, отойди. Сильвер, контролируй. Одного деда пропустите. Сильвер, где контролируй? Вы что, с ума подходили уже? Да, да. Держи. Их сотня, что ты стоишь? Их сотня стоит. Этот человек мешает, короче. Нет. Вы совершаете сейчас уголовное преступление. То, что вы делаете, называется препятствие осуществлению деятельности народного депутата Украины. Согласно статусу народного депутата, вы обязаны нас пропустить. Сейчас я просто начну снимать со шлемы, фиксировать личности, и потом вы будете причины к уголовной ответственности. Подумайте, 5 минут. Ребята, ребята, держите, держите линию, прошу вас. Чекайте, що ви робите? Я зробив. Я вас пропустили, народу депутата України. Я слава. Ай, хлопці. Це все уголовні преступники. Вони зараз відкриють. Палку заховай, достав її. Ще махать почне. Знімайте їх віця. Так. Не сховайтесь. Дайте прохід, дайте прийти. Ваше, там три ритуги. Спокійно пройдемо. Спокійно пройдемо. Хлопці. Хлопці. Дайте людям силу! Що робити? Немає ніякого коридору. Не штовхайте! Не штовхайте! Не штовхайте тут старі люди! Що ви робите? Давай на себе тянь! Давай! Хорошо, що ти мати? Хорошо, що ти мати? Так зараз буде! Та що ви робите? Ми ж не б'ємо нікого, не заподіваємо вам! Що ти тут? Быстрее, блядь, заебало! Що ви робите? Быстрее, блядь! Що ти делаешь? Давай, давай, давай! Національна гвардія захворювала! Якщо зараз буде, вистріляйте! Хлопці! Що ж ми так сховаємо? Відпустіть нас і все! Дійсно! Це гроші, блядь! Подивися, блядь! Які гроші, блядь! О, Боже! Це Януковичі, блядь, слуги! Це, блядь, ті їхні! Януковичі, блядь, свобода! А, блядь, розберемо з вами! Що ти дергаєш? Я дюрну зараз. Ти хто, блядь? Хто ти такий? Тихо, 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 тихо. Ти хто такий? Донбас! Я кого провоцирую, ти ідіот? Ти бачиш, що ми з собою вже перегризаємо. Добре діло, так подожди. А ти сам подгеніал, що? Іди нахуй. Ти занесов палатку, блядь. Бачиш, що там назвати є слухи? Бать, її не пускали, а ти тут команду. Тихо, Віталій. Вот, он гордится, пытается пройти совесть. Не провокуй.
все. Все, все, все. Ми, блядь, є. Давайте по чуть-чуть. Ти мене зараз взяли тягну. Взяли тягну і тягну. Все нормально. А ніхто тебе туди не пропустить. Торгівля. Чого не Вашим дітям воювати. Це нам притриматися ця влада. Років будуть тягнутися війни. І погони вас не будуть все життя прикривати. А у мене закон на шоколаді, а он тирит. Я ні дня не працював на государственной должности. Я все сам заработав. І не хочу ніколи. А потім ваші діти будуть. Зараз ми все на тій вулиці Інститутській. Ви бачили, що тут відбувається. Пан Зозуля ховає своє обличчя. Доброго дня. Чому ви ховаєте своє обличчя? Чому ви ховаєте? Я не змерз, а ви ховаєте своє обличчя. Ну, можу відкрити вам. Ну, начальник поліції ховає своє обличчя. Це ви приклад своїм підлеглим даєте. Ви поки ваші підлегли віддихають, дайте команду їм, хай вони згадають присягу, яку вони нещодавно давали народу України. Сором вам. Ось його кидав, бачиш, що кидав, чи ні? Дим кидав. А я ще щось кинув, що? Подожди, що ти? Чого він провокує тоді? Чого він провокує? Ну, бачите, хлопці.